бетонні блоки, клумби, шлагбауми, металеві стовпчики, обмежувачі руху. Ці самовільно встановлені у дворах рівненських багатоповерхівок конструкції часто заважають рятувальникам вчасно дістатися на місце виклику, каже начальник пожежно-рятувального загону Олександр Ребров. Порядка 20 таких вулиць, 20 адрес, де є такі випадки. На що ми готуємо відповідні інформації, листи, органи влади, балансоутримувачі про це інформуються. Десь вдається цю проблему ліквідувати, десь не вдається, тому що люди виходять і якби спричиняють супротив. Проблему для рятувальників також створюють припарковані у невстановлених місцях автівки. Буквально 19 числа був випадок подібний по вулиці Коновальця, 10, була пожежа. Біля 8-го будинку по Коновальця встановили транспортний засіб, наша спецтехніка не могла доїхати. Хлопці взяли вогнегасники, рятувальники і якби ліквідували. Добре, що це загоряння було незначне. Боротися з водіями, які неправильно паркують авто, могла би муніципальна варта, вважає заступник начальника патрульної поліції області Андрій Ліснічук. Її вже створили у Рівному. У розпорядженні цієї служби, на відміну від патрульних, буде евакуатор, який зможе прибрати автівки. Прибункові території знаходяться за межами червоних ліній вулиць, і тому, на жаль, наша компетенція тут завершується. Ми не можемо вирішити проблему за рахунок присутності поліцейського. Правопорядок має бути не через присутність поліцейського, а отут у водія. І повинні бути створені такі умови в місті, які дозволять притягнути до відповідальності водія, який порушив. Відсутність у місті парковок змушує водіїв паркуватися з порушеннями, вважає заступник голови Ради голів ОСББ Рівного Анатолій Овчинніков. Тут, безумовно, треба наводити із свідомістю порядок, по-перше. І по-друге, це має все-таки міська влада створювати умови, щоб, якщо в мене є вибір поставити на стоянку, я можу поставити рядом з домом. Тому що, якщо в мене, я живу на Мельника, і в мене буде стоянка місце на Матреці, то на що вона мені потрібна? Мільярд гривень потрібно для того, аби забезпечити усіх автомобілістів Рівного місцями для паркування. Такі підрахунки наводить начальник міського управління транспорту. А це половина міського бюджету. Без сумніву, автомобіль – це невід'ємна складова міста, і люди мають право і можуть, і мають місто, зокрема, забезпечити до нього доступ. Але цей доступ має бути врегульований, і якраз, як вже згадувалось перед цим, місто Рівне, як і інші обласні центри, працює в напрямку напрацювання політики, якраз контролю і встановлення умов використання цього спільного простору. Зокрема, створюється муніципальна варта. Також в управлінні транспорту розробляють правила паркування, у тому числі на платних стоянках, додав Іван Фурлет. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.